Березнівський методкабінет є опорним в області з розробки та впровадження передового педагогічного досвіду. Лише за минулий рік учителі району подали на всеукраїнський конкурс понад 20 інновацій, 5 з яких отримали відзнаки на державному рівні. Березнівські педагоги з гордістю розповідають про свої ноу-хау. Інноваційні підходи методичної роботи з педагогічними кадрами – це у жовтні місяці опис робили, зробили модель роботи із керівними і педагогічними кадрами. Саме завдяки таким ентузіастам Рівненщина стала базовою в країні і сюди приїжджають за досвідом з усієї держави. Цікаві тут напрацювання по освітніх округах. Практично у багатьох областях це проблема, тому що матеріальне забезпечення, фінансове і це впровадження профільного є проблемою. Вони її вирішують досить так актуально і тому ми з нашими завідувачами методичних кабінетів в цьому році вже були по обміну досвіду. Сподобалось. Цікаві напрацювання Рівненщина має і у вихованні дошкільнят та молодших школярів. Так, для першокласників було представлено інтерактивний посібник, який допомагає дітям вчитися писати та читати. Спеціально, щоб перейняти цей досвід, приїхали до Рівно фахівці зі столиці. Дуже багато є творчих людей, які мають дуже гарні ідеї. І ці гарні ідеї, щоб вони були не в просторі, а більш конкретизації і впроваджували не тільки на Рівненщині, а плюс по інших областях. Всеукраїнська школа новаторства працюватиме 2 дні. За цей час відбудуться різноманітні майстер-класи, семінари, ярмарок інновацій. Буде оцінено кращі роботи, а їх на сьогодні понад 500 в 10 номінаціях. Потім будуть проведені майстер-класи кращих педагогів, науковців. За матеріалами Всеукраїнської школи новаторства буде видано науково-методичний посібник. Галина Баранчук, Сергій Гаврилевич, інформаційна програма «День».